Доброго дня. Я сподіваюся, що коли хтось з'явиться тут під час перегляду, він у коментах напише, чи мене видно і чути. Отже, сьогодні чергова зустріч із циклу історії про стародруки. В межах проєкту «Музей на карантині», музей книги і друкарства, як і всі установи України, перебуває на карантині, але співробітники готують для вас низку цікавих проєктів. І, зокрема, оцей цикл розповідей про стародруки, які є у колекції музею, принаймні ми намагаємося показувати саме ті книжки, які зберігаються у фондах. Але, можливо, що йтиметься і про інші видання, яких у нас у фондах немає. Знову ж таки, я обмовилася показувати, так? Ну, ви розумієте, я думаю, що так, бачу, Валентина Бочковська махає, отже, все в порядку. Отже, я Тетяна Трофименко, і сьогодні йтиметься про книжку богослова, релігійного діяча, поета, проповідника Кирила Транквіліона Ставровецького, який жив у 17 столітті, і залишив нам три свої твори: «Зерцало богословія», книжка, яка вважається першою вітчизняною догматичною системою, «Євангеліє учительне», збірник проповідей, і збірка «Перло многоцінне», в якій є і вірші богословського змісту, і також прозова частина. Але, можливо, про «Перло многоцінне» ми поговоримо іншим разом, так само, як і про «Зерцало богословія». Сьогодні наша тема – «Євангеліє учительне», і от до питання, чи можемо показати. Так, на жаль, в умовах карантину ми не можемо показати ті видання, які зберігаються в колекції. Сподіваємося, що коли повернемося до нормальної роботи, то в постійній експозиції можна буде побачити ці та інші книжки. Але є й хороша новина. Саме книжка, про яку сьогодні йтиметься, «Євангеліє учительне» Кирила Транквіліона Ставровецького, була перекладена українською мовою. Переклад здійснювали професорка Богдана Криса, науковиця зі Львова, науковиця Дарія Сироїд, і я, Тетяна Трофименко. Відредагував це видання Тарас Шманько на надзвичайно високому фаховому рівні. І видавництво «Свічаду» 2014 року видало цю книжку. Ну, от ви бачите, що вона така, так ще раз покажу. Аби всі переконалися, що це потужне видання, так, але, звісно, та книжка, яка зберігається в наших фондах, має інший вигляд. Напевно, після завершення цього стріму можна буде зробити публікацію і у вже звичайному режимі, так, просто на сторінці музею показати фото, який вигляд має «Євангеліє учительне», видане у Рахманові 1619 року, за життя Кирила Транквіліона Ставровецького, так, у його ж власній мандрівній друкарні. Кирило Транквіліон Ставровецький належав до тих авторів, які не покладалися на видавництва, і один із небагатьох мав свою пересувну друкарню, що дозволяло йому за наявності певних умов, так, ну і певної фінансової підтримки, здійснювати видання самостійно. Усі три згадані його книжки побачили світ у цій пересувній друкарні: «Зерцало богословії», «Євангеліє учительне» та «Перло многоцінне». Говорячи про «Євангеліє учительне», ми, звісно, насамперед мусимо означити, яке місце це видання займає в історії української літератури. Прийнято говорити про те, що саме проповідницька творчість Кирила Транквіліона Ставровецького проводить оцей водоподіл, так, поділ між старою проповідницькою традицією, як зазвичай називають грецько-слов'янською, слов'яно-грецькою, так, і тією практикою, яка війде в широкий обіг із формуванням Могилянського богослов'я, так,
Київської богословської школи, пов'язаної із Києво-Могилянською академією, і цю нову традицію від 17 століття також зазвичай прийнято називати латинсько-польською, польсько-латинською. Щоправда, на сьогодні дослідники досить запекло сперечаються, чи адекватні ці терміни і чи не варто перейменувати в якийсь спосіб ці підходи до системи проповідництва. Ну, але пропозиції є різні, згоди, так би мовити, і ще дослідники не дійшли. Можливо, варто говорити про попередню традицію, про давнішу традицію, як про середньовічну, про традицію 17 століття, як про барокову. Але суть полягає, власне, в тому, що Євангеліє учителя Кирила Транквільона Ставровецького, воно перебуває саме на оцій межі старої традиції і нової. Ще від часів Київської Русі побутувало багато рукописних збірників, пов'язаних із тлумаченням Святого Письма, тлумаченням уривків Євангелії. Це були златоусти, це були торжественники, які призначалися на святкові, на недільні дні і містили ці тлумачення текстів, використовувалися священниками. Пізніше у широкий обіг приходить так зване учительне Євангеліє Каліста, псевдо-Каліста, так, автор, якому приписують цей текст. Грецький збірник, із якого було здійснено переклад, був упорядкований патріархом Філофеєм, і тому іноді це Євангеліє Каліста, учительне Євангеліє Каліста, пов'язують із ім'ям саме цього священнослужителя, патріарха Філофея. Нам це важливо, бо в одній з передмов до Євангелія учительного Кирило Транквіліон Ставровецький говоритиме саме про ці бесіди патріарха Філофея, які нібито стали його головним джерелом. Отже, книжка має ту саму назву, яку мали і Євангелія учительні, поширені у рукописах. З появою книгодрукування вони активно виходили друком. Ними користалися священники, але ми мусимо теж про це говорити, бо це важливо в контексті творчої долі Кирила Транквільона Ставровецького, що не так активно, як це почне відбуватися у 17 столітті. Так, у другій половині 17 століття і далі. Тому що у передмові до Євангелія учительного, у передмовах до своїх інших книжок, у самих текстах проповідей, які ми бачимо у Євангелії учительному, Кирило Транквіліон Ставровецький повсякчас нарікає на те, що ця проповідницька практика, яку він намагається запровадити, сама його книжка «Євангеліє учительне» були зустрінуті не позитивно, так? Багато переслідувань і багато навіть небезпек для свого життя він пережив у зв'язку з виходом друком цієї книжки. І насамперед слід говорити про те, що таке підозріливе ставлення до проповідей можемо пов'язувати з тим, що будь-яка новина в консервативному суспільстві сприймається як загроза у цьому усталеному побуту, усталеній практиці, і щось таке, що може ні до чого доброго не призвести. Так? Але крім цього, звісно, були і ще і конфесійні моменти, які також супроводжували біографію Кирила Транквільона Ставровецького весь час. Отже, коли у Києво-Могилянській академії, так, колегії пізніше академії, вже складається це нове богослов'я і з'являються нові підходи до проповіді, коли Йоникій Галятовський видає свій ключ розуміння і додаток до нього наука або спосіб зложення казання стає зразком, стає неодмінним вказівником для того, як слід тепер писати проповідь, яка мусить поділятися на три частини, в якій слід використовувати риторичні фігури, проповідь мусить бути простою, зрозумілою для слухачів мовою із спецефектами, так, і ключове слово також слухачів.
слухачі. Передбачається, що проповіді не просто читаються, а і неодмінно виголошуються священником. Так? Це є гомілетична, проповідницька, усна практика. Про це Транквіліон Ставровецький також говорить у передмові до Євангелія Учительного, виводячи її традицію від Ісуса Христа. Адже Ісус Христос, звертаючись до апостолів, звертаючись до людей, не читав із написаного, а проповідував усно, говорить Транквіліон, і закликає всіх так робити. Отже, на той час, коли уже у другій половині 17 століття складається ця нова традиція проповідування, дійсно, на той час гомілії Транквіліона, очевидно, мають уже застарілий вигляд. Вони не мають цієї чіткої структури, в них немає зовсім античної образності. Так? Для Транквіліона антична образність перебуває на негативно маркованому полюсі цієї світобудови, так художньої. Він розміщує язичницьких богів поряд із представниками протестантських визнань на оцьому негативному полюсі, так, людей, яких слід остерігатися і з якими слід боротися. Отже, це теж риса певної архаїчності. І, звісно, на той час вже, очевидно, цю прогалину, цю відстань між двома традиціями подолати неможливо, хоча, якщо ми будемо порівнювати тексти Кирила Транквіліона і його наступників, так, українських проповідників, то побачимо, що за рівнем темпераменту, за рівнем включеності в те, про що він говорить, ну і пише, так, бо є всі підстави вважати, що Євангеліє Учительне містить проповіді, які виголошувалися, і були потім пізніше записані, то він мало в чому поступається і Іоанну Ігнатовському, і Антонію Радивиловському, Лазарю Барановичу, пізнішим проповідникам. Отже, його темперамент, який, маємо підстави думати, відзначав цю людину у житті, він відбився і у проповідях. І саме тому, очевидно, ці проповіді свого часу справили такий резонанс. І резонанс переважно негативний, бо твори Транквіліона були засуджені і руськими ієрархами, і пізніше у Москві також було винесено рішення царя і патріарха. Книги печаті, перепрошую, книги Литовської печаті, не лише Транквіліонові, а й інших авторів слід знайти в домівках у тих, у кого вони є, і неодмінно спалити. Отже, близько 60 примірників Євангелія Учительного, яке потрапило до Москви, було спалено показово на площі за наказом царя і патріарха. Українські ієрархи, які нібито так мали би вітати справу розвитку проповідництва, також поставилися із підозрою до творів Кирила Транквіліона Ставровецького. Ну і насамперед до його богословських книжок «Зерцало богослов'я» та «Євангеліє Учительне». Ну, взагалі, тут, напевно, слід зробити такий глибший відступ у біографію самого нашого автора, бо коли я писала і захищала 2003 року дисертацію, присвячену його творчості, в її назві була назва збірки «Перло многоцінної», але, звісно, весь контекст творчості я підіймала, залучала також, то на той час можна було спостерігати тенденцію, якою відзначалися і науковці, серйозні академічні науковці, і ті люди, які працюють із масовою свідомістю, які видають різноманітні посібники, так, добірки імен видатних діячів, українська філософія в іменах, українська педагогіка в іменах, скрізь фактично у цих виданнях ім'я Кирила Транквіліона Ставровецького фігурує. Отже, це людина, яка займає своє місце в історії української філософії, ну, бо ми на широкому масовому рівні поки що не говоримо про історію богослов'я, яка була би відома
широкому загалу. Але в історії філософії також присутній Кирило Транквіліон Ставровецький, як людина, чия творчість вважається, ну, в одних дослідженнях близькою, в інших дослідженнях навпаки антитетичною творчості Івана Вишинського, і як безпосередній попередник філософії Григорія Сковороди. Отже, це важливе і знакове ім'я для історії української літератури, історії української філософії, філософії богослов'я, але при цьому ми насправді дуже мало знаємо про його ранній період його біографії. На сьогодні найґрунтовнішими, найтакими сумліннішими дослідженнями творчості Кирила Транквіліона Ставровецького є праця літературознавця Сергія Маслова, яку він написав іще на початку ХХ століття, але видана вона була лише 1984 року. І, як це не дивно, величезна, об'ємна, фундаментальна праця німецького науковця Гартмута Трунта, яка теж, згідно з назвою, присвячена перлу многоцінному, але насправді підіймає глибочезний і широчезний контекст творчості Транквіліона Ставровецького на тлі і середньовічної, давньоруської історії, і тодішньої європейської культурної ситуації з надзвичайно глибоким літературознавчим богословським аналізом. На жаль, книга Гартмута Трунте повністю досі не перекладена. Але отак от стається, що із монографією Маслова вони виходять майже одночасно з різницею у рік 1985 року. З'являється це дослідження, і, власне, у цих текстах, в принципі, проаналізовано всі ті документи, які на сьогодні є про Кирила Транквіліона Ставровецького, ну і запроваджена версія про львівський період його життя. Я насправді, як людина, яка не вірить нічому, що не підтверджено документами, завжди дуже протестувала і продовжую протестувати проти того, щоб ми вигадували, а де ж народився Кирило Транквіліон Ставровецький, в якому році він народився, а де він міг отримувати освіту, так, а коли він прийняв чернечий постриг. Ми не знаємо цього, це не задокументовано. Навіть оце дивне для сучасної людини його ім'я, так, і на сьогодні я бачу, от, аналізуючи знову ж таки, що нового відбулося у науці в зв'язку із цим іменем, бачу, що триває оця розгубленість, де ставити дефіс. Кирило дефіс Транквіліон Ставровецький, Кирило Транквіліон Ставровецький, ці дві частини, другі через дефіс, чи, як я наполягаю, все-таки писати без жодних дефісів, бо ми насправді не знаємо, що тут є хрещеним іменем, що тут є чернечим, і звідки пішов цей цікавий так псевдонім, ну, можливо, це псевдонім, можливо, теж справді ім'я, не знаю, Транквіліон, так, спокійний. З грецькою це ім'я означає спокійним, але ви вже зрозуміли з моєї розповіді, що ця людина не була аж такою спокійною і навпаки довкола себе завжди збурювала якийсь резонанс. Так от, львівська версія ототожнює дедаскала Кирила, людину, яка справді існувала, так, згадується у документах. Дедаскал Кирил викладав у Львівській братській школі наприкінці 16 століття. Він викладав грецьку, викладав слов'янську мови, і от цю людину, дедаскала Кирила, ототожнюють із Кирилом Транквіліоном Ставровецьким, хоча, знову ж таки, це не підтверджено документально. Але, звісно, львівська версія дуже посилює біографію Кирила Транквіліона Ставровецького загалом, бо до неї входять такі важливі моменти, скажімо, як те, що дедаскал Кирило, належачи до Львівського братства, ну, зрозуміло,
зрозуміло, так, викладаючи у Львівській братській школі, брав участь в конфлікті із львівським єпископом Гедеоном Балабаном. І коли відбувався суд Константинопольського патріарха Єремії 1589 року, який був у Речі Посполитій, то от перед цим Константинопольським патріархом дидаскал Кирил виголошував промову, звісно, апологію від імені братства грецькою мовою, за що теж за переданням єпископ Гедеон Балабан наказав йому вирвати бороду. Ну, до речі, цей мандрівний мотив дуже поширений, як я бачу це останнім часом, щодо вирваної бороди і волосся, яке далі не росте. Буквально щойно у свіжому романі Амадока Софії Андрухович я прочитала якусь подібну історію про те, що коли Максим Рильський був заарештований, і його також піддавали тортурам, так, представники радянських органів, то йому вирвали вуса, і саме тому ми на фотографіях пізнішого періоду не бачимо Максима Рильського більше з вусами. Так само і Кирило Транквіліон Ставровецький, буцімто, після того, як за наказом єпископа Гедеона йому вирвали бороду, так і отримав на все життя прізвисько Безбородий. Ну, знову ж таки, факта замало для того, щоб беззастережно ототожнювати дидаскала Кирила з Кирилом Транквіліоном Ставровецьким. Ну, але дійсно, один раз ще пізніше у трактаті, який звинувачує Кирила Транквіліона за перехід на унію, згадується про те, що він має прізвисько Безбородий. На думку багатьох дослідників, ну і найбільш ґрунтовно на цьому зупиняється Гартмут Трунте, саме Кирило Транквіліон Ставровецький є одним із авторів просфоними цієї першої віршованої декламації, яку теж створено у Львівській братській школі, яку виголошують також на честь приїзду уже українського митрополита Михайла Рогози студенти чи учні цієї львівської братської школи. Мовляв, тексти просфоними дуже подібні до віршів Транквіліона, які пізніше складуть збірку «Перло многоцінне». Ну і зрештою конфлікт, який точиться між єпископом Гедеоном Балабаном і львівським братством, завершується не на користь братства, і тоді Кирило Транквіліон Ставровецький мусить їхати до Вільна. Віленське братство потребує викладачів, і він ще один священник виїздять до Вільна. Є лист Федора Скумена, який підтверджує факт їхнього прибуття. Це стається 1592 року. Ну, тепер уявіть собі, що від 1592 року аж до 1614 року, коли ми маємо нарешті перший документ, який стосується саме Кирила Транквіліона Ставровецького, автора «Зерцала богослов'я», «Євангелія учительного» і «Перла многоцінного», от проходить стільки часу, ми не маємо жодних відомостей про цю людину. Ну, теж для такої темпераментної особи це дуже дивно, але, можливо, справді, якщо це відповідає дійсності, Кирило Транквіліон мешкав у Вільні, служив, і саме на матеріалі своєї священичої діяльності, дуже серйозної, поза сумнівом, богословської роботи, він і створює рукописи «Зерцала богослов'я». І ще раз покажу для тих, хто запізнився на ефір, це сучасний український переклад збірки «Євангеліє учительне». Це доволі велика робота, зроблена в умовах відсутності комп'ютера, флешок, гугла і так далі. Отже, очевидно, що коли він з'являється знову на території Галичини 1614 року, він мусить уже мати, а не, як припускають деякі досить поважні, до речі, дослідники, що він розпочинає щойно роботу, так, повернувшись до Львова чи до його околиць. Ні, він не розпочинає роботу, це було би неможливо. Я впевнена, що він уже має всі ці рукописи, і уже рукопис «Зерцала богослов'я» зазнає критики від такої чільної постаті тодішнього православ'я, як засновника манявського скиту Йова Княгиницького.
І тут ми вже починаємо серйозно враховувати, що говоримо про той історичний період, коли суспільство роздирають і стрясають дискусії, пов'язані із Берестейською унією, появою унійної церкви і міжконфесійною полемікою, в якій православні і католики не обирають засобів, не обирають виразів, намагаючись довести, що котрась із вір є більш правильною і більш канонічною, і мочать, як би зараз сказали, своїх опонентів. Отже, Кирило Тритопіон Ставровецький подає рукопис зерцала богослов'я Йову Княгиницькому, і це, очевидно, була перша і остання спроба заслужити схвалення представника вищої ієрархії. Йов Княгиницький відповідає на це прохання оцінити рукопис критично, але, чесно кажучи, дуже м'яко. Цей лист якраз зберігся, лист 1614 року, і він перераховує помилки, які знайшов у зерцалі богослов'я. Це помилки переважно пов'язані якраз із цими відмінностями між православ'ям і католицтвом, які пов'язані з згадкою про сходження Святого Духа від Отця, але не від Сина. Так, питання філіо. Це питання, пов'язані з переміненням хліба на Євхаристії, із вшануванням Богородиці, так і з її смертю, ну та інші. Але висловлені цілком в такому м'якому дусі, говорить Йов Княгиницький про те, що ці помилки з'явилися не від умислу, не від волі, але від поспіху і неуважності, і радить ліпше не поспішати і прославитися, ніж поспішати і збезчеститися. Дає таку пораду Транквільону. Ну і переписувач цього листа говорить про те, що він цю відповідь не вмістить до цього тексту, щоб інші не спокушалися. Настільки була гострою ця відповідь. У 15-му році, 1615 році, Транквільон Ставровецький готує до друку псалтир. Вона виходить у світ коштом Львівського братства. І це, власне, от єдиний також текст, який він не видає у своїй друкарні мандрівній. Є просто його упорядником, а не автором. Ну, але важливо те, що це видання, ця псалтир має присвяту Ганні з Хоткевичів Корецький, а з родом Корецьких і родом Чарторийських, родом Древинських. Транквільона Ставровецького пов'язують близькі і дружні стосунки. Ну і, якщо нам ще дозволить час, можливо, ми до цього також далі звернемося. Отже, «Зерцало богослов'я» виходить друком 1618 року у пересувній друкарні Транквільона. І далі 1619-го з'являється збірка «Євангелія учительне». Збірку Транквільон друкує у маєтку Вишневецьких. Раїна Ірина Вишневецька згадується у одній із присвят, як меценатка, як людина, що підтримує це видання. І її чоловік на той час уже покійний, Михайло Вишневецький, є для Транквільона, як він також говорить у присвятах інших примірників Євангелія Учительного, близьким приятелем. Він згадує про те, як із Самілом Корецьким, як із Михайлом Вишневецьким вони беруть участь у військових походах, отже говорить про те, що він сам також брав участь у війні, не дізнався про це із розповідей, так, заживав того воєнного хліба. Це дуже важливі моменти, коли ми із передмов, із присвят можемо дізнатися про те, про що інші документи мовчать і не говорять. Ну, от, зокрема, про ці досить близькі стосунки. Зрозуміло, що на той час, у 17 столітті, будь-який митець, так, в Європі, на наших теренах, поза сумнівом, мусив собі шукати покровителя, який міг би його підтримувати і фінансово, і давати якийсь захист політично. І тому зрозуміла річ, що Транквільон Ставровецький шукає собі таких покровителів. Але очевидно, що
і з цими родинами, саме із Корецькими, Вишневецькими, Древинськими і Чарторийськими, його пов'язували якісь давніші і глибші стосунки. Ну і очевидно, що це також перспективний напрямок для дослідження, які, можливо, колись будуть здійсненими. Ну, до речі, також говорячи про джерела Євангелія Учительного, слід згадати про допомогу, яку йому надала при підготовці цього видання сестра Юрія Чарторийського Софія. Можливо, зараз знайду цю цитату, так? Так. Можливо, не знайду. Окей, отже, власне, це пов'язано з тим, що він користувався при підготовці тексту бесідами патріарха Філофея, ну, або Калістовим Євангелієм. Насправді, якщо зіставляти Євангеліє Каліста і всі ті тексти, які пізніше з'являються у річищі цієї традиції, то, на думку дослідників, вони мають дуже мало спільного, йдеться насамперед про дотримання спільної структури. І у цій книжці, у Євангелії Учительному Кирила Транквільона Ставровецького, ми бачимо, власне кажучи, цю усталену структуру. Перша частина присвячена тут святам на праздники господські і на недільні Євангелія всього року. На нерухомі свята починається із, власне, Великого посту, так, із неділі Митаря і Фарисея. І друга частина цього видання – це повчання на свята рухомі і на пам'ять визначних святих угодників Божих. Структура кожного конкретного казання, кожної конкретної проповіді подібна. На початку міститься євангельське читання, зачало, яке припадає на цей день чи на це свято, на день вшанування святого. Далі тлумачення, як правило, у декількох частинах, згідно теж до традиції тлумачення тексту Священного Писання, який склався ще в середньовіччі і перейшов у бароко, говориться про історичний контекст тієї події, яку змальовує Святе Письмо. Далі про те, яке моральне значення вона має для людини, яка це читає чи це слухає. Ну, до речі, також у передмові до Євангелія Учительного Транквільон Ставровецький наголошує на тому, що книжка ця може використовуватися для домашнього читання. Не стомлююся її показувати ближче. Отже, її можна читати вдома, і ця практика була нетиповою для православної традиції. А взагалі, знову ж таки, ця зміна греко-слов'янського типу проповіді на європейський, так, ну, називаємо так цей новий тип, пов'язана, звісно, із діяльністю протестантських проповідників, ну, і з діяльністю католицьких проповідників, коли вона зазнає змін під час контрреформації, як відповіді на реформацію, проповідь стає мобільнішою, проповідь стає цікавішою і не може не залучати більшу кількість реципієнтів. І так само мусили би діяти і православні проповідники. Тому Транквільон Ставровецький, який бореться із протестантськими постилами, так, от в цій книжці є безліч моментів, коли він засуджує протестантів, їхні погляди, їхні вірування, і в тому числі поширення оцих от постил, так, їхнього різновиду проповіді, він все одно використовує ті набутки, які вже з'явилися у західноєвропейському проповідуванні. Його тексти вже не такі традиційно середньовічні, і тут багато особистого, і тут багато несподіваних образів, несподіваних метафор, які зараз також, скажемо, шокували, знову ж таки, дуже московських реципієнтів, і саме в цій темпераментності, у цій суб'єктивності і добачили найбільші прегрішення Кирила, ті рецензенти,
студенти, які 1627 року читали Євангеліє учительне у Москві. Отже, кожне казання має поділ на декілька частин, на дві, на три, до таких важливих подій, скажімо, як Великий Четвер. Може бути цілих 5 окремих казань, і кожне з них розгортає певну тему, кожне з них навчає людину, як їй поводиться у цьому житті, як дотримуватися Христових заповідей, і що на неї чекає у житті майбутньому. Так, анагогічний сенс Святого Письма, звісно, також тут аналізується земне життя. Одна частина існування християнина, але не менш важливим є і його посмертне перебування. На це повсякчас Транквільйон звертає увагу своїх читачів. Наприкінці бачимо не пов'язані із святами проповіді, повчання на освячення церкви новозбудованої, повчання на постриг монашого чину, повчання на шлюб і погребове казання, повчання на представлення вірного чоловіка, надгробне, дуже корисне. Тобто, як бачимо, настанови учительності, яка закладена у самій назві, Транквільйон Ставровецький дотримується, але також відходить за цю, так би мовити, межу суто повчання, суто моралізаторства. Дуже багато моментів його творчості пізніше уже радянським літературознавством було потрактовано як гуманістичні тенденції або в дусі цієї вульгарної соціології, так характерної для нашого літературознавства, потрактовано як боротьбу за щастя народних мас. І знову ж таки, не стикаючись протягом певної кількості часу із тим, що ми зараз маємо у масовій свідомості щодо діячів періоду бароко, я, готуючись до цієї зустрічі з вами, переглянула якісь публікації в інтернеті, які пов'язані з ім'ям Кирила Транквільйона Ставровецького, ну і з'ясувала, що нічого не змінилося, як у 70-х, 80-х роках такі науковці, як Марія Кашуба, Леонід Пилявець, Іван Паславський говорили про те, що Кирило Транквільйон Ставровецький є пантеїстом і прихованим атеїстом, гуманістом, поза сумнівом, так, людину, яка підносить можливості людського розуму, людського пізнання, гнівно засуджує панів, шляхту, ієрархів і стоїть на боці простого народу. Всі ці стереотипи, на жаль, залишаються і далі не в академічних дослідженнях. Звісно, ні, в академічних дослідженнях ми бачимо спроби серйозного розгляду, аналізу текстів Кирила Транквільйона Ставровецького. Але от в виданнях, які спрямовані на масову свідомість, дуже дивно 2020 року бачити всі ці стереотипи. Мені здається, що ми недооцінюємо до певної міри значення цих розвідок із біографій авторів, які творили у 17 столітті, і дуже даремно переносимо всі ці хибні твердження в наш сучасний дискурс, бо зрозуміла річ, що ні Транквільйон Ставровецький, ні Лазар Баранович, ні Малетій Смотрицький, ні Стефан Зизаній не були гуманістами, пантеїстами і не мріяли про жовтневий переворот, так у тому вигляді, в якому він відбувся. Звісно, річ, що всі їхні погляди слід розглядати у контексті християнського віровчення, а їхні біографії у контексті доби. І знову ж таки, говорячи про релігійні переконання Транквільйона Ставровецького, ми і до сьогодні стикаємося із негативним ставленням його переходу на унію. Так, на той момент, коли у Москві спалювали примірники Євангелія Учительного, він уже був архімандритом Чернігівського Єлецького монастиря, який дістався Польщі з цією територією, і він туди поїхав. На той час уже померли всі його меценати, всі ті представники князівських родів, які підтримували Транквільйона протягом
протягом життя. І очевидно, що ситуація була не дуже сприятлива, коли і собор митрополита Йова Борецького засудив Євангеліє Учительне, і багато хто із представників священства негативно ставився до появи цієї книжки, бо ну, це варто процитувати насправді, чому так, чому не подобалась поява збірок проповідей, бо багато священників гніваються, безсоромно кажучи, хто його про це просив, що тими казаннями вискочив з кута. То вже нині і по селах проповідників багато буде, а ми ні за що. А інші немудрі, ненавчені у сліпоті своїй, гудять святе діло, кажучи, що нам нові книги, досить нам старих. Тобто цей спротив, який був у суспільстві, він, звісно, також впливав на Транквільона Ставровецького, ну і занурював його у депресію, я так підозрюю. У Чернігові, у Ялецькому монастирі, який був зруйнований вже дуже багато десятиліть на той час, він опиняється на 20 років також. От. Нам зараз важко це уявити. Приблизно з 1626 року до 46-го року, коли він помирає, його третя книжка «Перло многоцінне» вийшла друком уже після його смерті. Він її підготував, так? І вона була видана уже, на жаль, він не потримав її в руках. І от в цьому Єлецькому монастирі, який він лишив, між іншим, своєму наступнику Янику Голятовському, теж у дуже такому запущеному стані, той пізніше нарікав на це, він, я думаю, не займався, от, власне, більше нічим, а тільки тією діяльністю, яку вважав пріоритетною. Не боротьба з панами шляхтою, так? Не якась активна суспільна діяльність. У цьому Транквільон Ставровецький, ми це бачимо дуже виразно на прикладі проповідей із Євангелія Учительного, для нього пріоритетною діяльністю було те, що він називає богомисленням, богомишлення, так? Мисль движима як Богу. Оце те заняття, до якого він, власне, закликає і свого чительника, свого читача. Ця практика має багато спільного з ісихазмом. Ця практика теж мало зрозуміла сучасній людині, очевидно, але якраз це те, що споріднює Транквільона Ставровецького із Іваном Вишинським і пізніше з Григорієм Сковородою. Ніде в Євангелії Учительному насправді не йдеться про те, що людина повинна займатися насамперед собою, своїм добробутом, своєю кар'єрою, своїм збагаченням. Звісно, що для Транквільона це все хибний шлях, це той шлях, який веде до пекла, до погибелі. Людина мусить насамперед займатися оцим своїм духовним розвитком, богомисленням, і тільки це є запорукою майбутнього вічного життя. Наскільки, знову ж таки, це для нас актуально, на сьогодні кожен вирішує для себе, але на загал постать Транквільона, як на мене, лишається до сьогодні не дообговореною, не довивченою, і не лише в плані тих лакун його біографії, які ми і не зможемо, напевне, ніколи відновити, а якраз у сенсі оцих декількох моментів, дуже важливих і для сучасної суспільної свідомості, і ставлення до міжрелігійних конфліктів, так, непорозуміння. Коли ми говоримо зараз про екумені, то ми повинні чітко усвідомлювати, що ці спроби вже робилися наприкінці 16-го і 17-му столітті і далі. І звинувачувати, знову ж таки, в 21-му столітті Транквільона в тому, що він зрадив православ'я, як ми читаємо в деяких працях, перейшов на унію, і це був такий огидний вчинок, немає ні найменшого сенсу, бо ми якраз у цьому мусимо вбачати вияв екумінічної свідомості і розуміння Кирилом Транквільоном Ставровецьким християнства як єдиної релігії. Церква кафолична означає церква єдина, без поділу на православ'я і на католицизм. Про це ми також постійно
читаємо у його творах, і це також було тим моментом, за який його критикували. Це не означає, що Транквілон Старовецький був в безмежному захваті від тодішньої церковної ієрархії, від суспільної структури, але теж слід враховувати, що критика суспільних недоліків йде не від бажання підняти соціальну революцію, а від загальнохристиянського негативного ставлення до багатства, якщо воно не веде до допомоги бідним, не веде до власного духовного розвитку. Тобто і джерела цих моментів у його текстах йдуть скоріше від Івана Златоустого, аніж від цих гуманістичних тенденцій, які вбачали у його світогляді. І знову ж таки, оцей згаданий мною момент, коли вчені свідомо маніпулюють і свідомо підтягають вирвані із контексту цитати під певні погляди, які на той час здавалися прогресивнішими, чи на той час вони так були, очевидно, потрібні повернути імена в історію філософії, можна було лише довівши, що ці люди були прихованими атеїстами. Окей, ми можемо це зараз зрозуміти, але не варто це сьогодні повторювати. Отже, для науки такі постаті, як Кирило Транквілон Ставровецький, якраз важливі у цьому плані. Ну і, звісно, для подальших студій саме текстуальних, на рівні тих процесів, які відбувалися у 17 столітті, тексти Транквіліона, як на мене, є дуже важливими і продуктивними. Ну, погодьтеся, щоб дослідити повністю тексти такої збірки, слід докласти багато зусиль багатьом науковцям. Ну і нагадую, що коли закінчиться карантин, музей книги і друкарства розпочне свою нормальну роботу. Маємо шанс побачити у постійній експозиції багато стародруків, про які ітиметься далі або не буде згадано у зустрічах нашого циклу «Історії про стародруки» в межах більшого проєкту «Музей на карантині». Щотижня на сторінці музею книги і друкарства дивимося розповіді від науковців, від учених, істориків, літературознавців, присвячених стародрукам. Я вам дякую і не хворійте.